Фармадол. Забудь про головний біль. Всім ще раз доброго ранку. Це другий сніданок. На годиннику 10:06. Ми на 1+1 Україна, на каналі ТЕТ, на Ютубі. Дивіться нас. Ми продовжуємо і далі продовжуємо тему, яка є надзвичайно актуальна зараз для українців, для Європи і для самої Німеччини. Чи дотиснули ми Німеччину з леопардами? Берлін обіцяє якнайшвидше ухвалити рішення щодо поставки танків «Леопард» до України. Про це повідомив міністр оборони Німеччини. Він описав Німеччину як націю леопардів, додавши, що на цю націю покладена особлива відповідальність, яку його країна виконує повністю. І це відомство допоможе Україні звільнити територію від російської армії. Віримо в це. Зараз весь леопардовий флешмоб, в який перетворився Інстаграм і інші соціальні мережі, ще раз нагадує, наскільки важливо для нас це. Але наш Петро Кузик просто зараз вже знайшов двох леопардів на Київщині. Правда, це не зовсім танки і не зовсім німці, але точно леопарди. Петре, ще раз доброго ранку тобі. Привіт, Юро. Так, знаєте, продовжуємо леопардові дні в Україні та світі. І я знайшов дійсно леопардів, цілих двох справжніх. І знайти їх було набагато простіше, ніж побачити в Україні німецькі танки з такою ж назвою. І зараз я неподалік Києва. Це зоопарк 12 місяців. І тут є дві тварини. Вони у вольєрі, вони періодично то ховаються, то з'являються. Я думаю, ми її зараз можемо побачити. Ось там далеко видно, це самка, її звуть Сальма, і є ще самець, якого звуть Геркулес. Ну і більше про їхнє життя, про їхню особливість нам розкаже Сергій, працівник зоопарку. Доброго ранку. Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, ми бачимо, що Сальма там окремо, а Геркулес тут у своєму вольєрі. Чому вони розділені? Вони багато часу проводять окремо. Коли вони разом? Вони разом, коли у них є період шлюбний, в шлюбний період ми їх зводимо разом, а коли вони в повсякденному житті, щоб вони не сварилися і з друг другом не побилися, ми розділяємо їх по різних вольєрах. Я бачу, що, наприклад, там Сальма, вона так якось спокійно себе поводить, Геркулес теж гуляє, там інколи може стрибнути кудись. А яка загалом їхня поведінка, як вони себе поводять в вольєрі? Це доволі активні кішки, вони полюють, засідають навіть, коли приходять до нас відвідувачі. А ось Геркулес вийшов ось тут. Вони з ними граються, вони стараються десь засісти, їх потрібно шукати по вольєру, де-небудь залізти зручненько і спостерігати за людьми. Це їхні улюблені, напевно, заняття. А вони себе активно поводять? От яка в них може бути, яку вони швидкість розвивають, якщо вони в дикій природі? В дикій природі вони харчуються швидкими тваринами, ланями, оленями, тому розігнатися потрібно до 60, може навіть виривку 70 кілометрів, щоб все-таки наздогнати і поїсти смачно. Здається, тут є щось спільне з німецькими танками, які теж називаються леопардами, і вони теж по рівній твердій дорозі можуть розвивати швидкість близько 60-70 кілометрів. І раз ми вже згадали про танки, то ця техніка здатна проходити воду. А як себе почувають леопарди у воді? Леопарди? Ну, може ви в інтернеті, можливо, в інтернеті ви бачили багато знімків на цю тему є. Вони в воді, коли пірнають, у них такий доволі устрашаючий вигляд, вони пазурами, там, зубами намагаються зловити там м'ясо. Ну, скоріш всього, це в природі, в полюванні. Отакий от вид страшний у леопарда. А скажіть, будь ласка, ваші леопарди, вони, наскільки я розумію, війну, коли були тут росіяни, російські війська, вони пережили цей час тут, так? Нікуди не вивозили їх? Ніхто нікуди не виїжджав, все нас застало зненацька, і коли вже зрозуміли, що потрібно щось робити з тваринами і кудись їх вивозити, у нас були взірвані всі мости, і в нас вже тут була така ситуація, що ми змогли тільки трішки мавп. А як часто приносять потомство леопарди і чи було у вас колись поповнення в зоопарку? Потомство приносять рідко, десь раз на 3 роки. Виношує самка близько 3 місяців. Поповнення в зоопарку у нас ще не було, тільки вони познайомилися недавно. От, спочатку щось не хотіли товаришувати, зараз вони більш-менш відносяться спокійно, але так як у нас немає великої території, щоб вони розійшлися, то приходиться їх тримати в різних вольєрах. А скажіть, будь ласка, от ранок, уже там 10-та година, ви їх зранку вже годували, чи в який час, і що вони їдять, і наскільки багато вони їдять? Після обіду годівля проходить, щоб в нічний період, там, коли холодно, у тварини було більше енергії, щоб зігрітися там, і переварювати вже це м'ясо, не почувати себе голодними. А їдять м'ясо на кістці десь близько 4-6 кілограмів, в залежності від куска м'яса, щоб вони вже могли, як в природі, взяти цей шмат м'яса і вже від нього відгризати собі шматочки, які вони... щоб це було більш наближено до природних умов. Зрозуміло, дякую вам за роз'яснення, дякую за інформацію. Ось, друзі, бачимо про особливості леопардів, тварин, і будемо сподіватися, що в Україні леопардів і тварин, і танків у нас побільшає. Вам слово. Улюблений сніданок з 1+1. Фух, налякали. Доброго ранку, друзі! Щодня знову вдома. На 1+1 Україна. У нас тут життя. Рідна кухня, пічечка, духовка. З натхненними ведучими. Бути в курсі подій. Ще більше цікавих рубрик та ідей. Правильний початок вашого дня. Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку. На 1+1 Україна.